Героям слава, пане Сергію. З'явилося повідомлення про те, що знову пішли у Чорне море ці ракетоносії. Загалом, що можна зараз розказати і сказати про ситуацію в Чорному морі? Чи є загроза, до чого готуватися? Ну, по-перше, загроза і високої місці ракетних ударів залишається 24-го. Прекрасно розуміємо те, що ворог періодично зникає саме з ракетоносіями з акваторії Чорного моря, йде до своїх баз, локацій. Це говорить про те, що, ну, по-перше, були певні моменти, коли початку там потопталося з Севастопольській бухті, це перше. А другий, найбільший ворог таким чином демонструє, що він поклонує боєктек і намагається погнужити ракетними ударами. Дійсно, шторм, погана погода, не досить роздавати калібра, про який йде мова. Також ворогу немає необхідності такої великої вставати на бойовий курс, виходити саме у Чорне море, аби спробувати нанести ракетний удар. Тому що це можна зробити, ну, фактично безпосередньо з цих баз, яких дислоковується Чорноморський флот Російської Федерації. Тому ситуація в нас от така. Ми більше сьогодні говоримо також про енергетичну сферу, про енергетичний фронт, тому що це теж тема номер один. Нам треба висловити на цьому фронті, що сьогодні демонструють, перш за все, наші енергетики, демонструє наше суспільство. Я хотів би подякувати тим людям, які не зневірилися, таких все-таки вважаю переважна більшість, які тримаються, витримують ту напругу, в буквальному розумінні цього слова, морально, перш за все, та фізично теж, коли вони по кілька діб залишаються електроенергії, тому що ситуація досить складна, і Одещина серед тих регіонів, які найбільше постраждали від цих масованих ракетних ударів Російської Федерації, саме по енергетичній структурі нашої держави. Тобто ми є елементом цієї системи, а не окремо взятий острілець, як це намагаються показати, в тому числі, і намагаються використовувати цей факт підрозділ інформаційних спецоперацій Російської Федерації.